Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, ради всіх вітати. Дорогі підписники, мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Що ж, доки я сконцентрував свою увагу на Євробаченні, вийшло багато таких гарних, чудових пісень, і зараз буде Imagine Dragon, пісня на підтримку нас, українців, і я там почитав, про розповідають про Сашу, про героя, так, дійсно, давайте подивимося, це буде моя реакція, походу я буду зупиняти. Поїхали! Вибухи. Страшно. Вибухи – це дуже страшно. Наживо. Я вам хочу сказати про вибухи. Коли ти чуєш в навушниках вибухи – одне, а коли ти чуєш наживо, ти їх чуєш навіть грудною клітиною, ти всім тілом відчуваєш. Це настільки, ну, жахливо. Поїхали. Фу, буде важко дивитися це відео. Гітари класні. Фу, 14... Моєму сину 14 років. 14 років хлопця, а він вже в нього погляд дорослої людини. Це страшно. Легка, можна так сказати, трошки рухлива балада, і вокал класний, чудовий. Він немов плаче, розумієте? Це і ніжно, і сильно з одної сторони, ну супер, просто. Та, текст я прочитав, він буде в закріпленому коментарі з перекладом. Це страшне. Знаєте, в нас багато хто втратив все, а ще ми втрачаємо кожного дня найкращих своїх громадян. І я хочу висловити величезну подяку всім країнам, всім народам і націям, які нас підтримують. А також я хочу подякувати нашим Збройним силам України і теробороні, і волонтерам, і усім, тому що завдяки їм я більш-менш спокійно можу записувати відео. Завдяки їм, завдяки нашим Збройним силам ми тримаємося. І задонать на ЗСУ. Обов'язково задонать на ЗСУ. Таких історій тисячі. Важко, я тримався, дійсно, тримався, щоб не заплакати. І я думаю, якби, розумієте, якби ця пісня була моєю рідною мовою, то я би точно залився би вже сльозами. Тому що все одно ти собі перекладаєш в голові і трошки вибиваєшся з цієї атмосфери. І там, ну, є чудові, прекрасні слова. Вона бажає бути вільною, вона бажає бути такою, як вона хоче. І йдіть звідси, і я можу багато відчувати, і це мене роздушує. Ну, супер, нема що сказати. Imagine Dragon, дякуємо щиро. І також дякуємо всім за підтримку. Чудовий, чудовий розголос. Це потрібно, дійсно, таких історій тисячі. І це страшне просто. 21 століття на дворі, а одна країна під назвою, можна так сказати, тимчасове непорозуміння Російська Федерація веде себе як варвар і поводиться як варвар, як терорист, тому що вони і є варвари і терористи. Ох. Страшне просто. Я вам кажу за ці вибухи, це коли ти чуєш наживо вибух, то це пробирає до самих, ти тілом відчуваєш. Це не передають, ніякі навушники не передадуть вибух.
дай Боже, щоб ніхто не чув вибухів, щоб мир на землі був і спокій, і всі розвивалися. Ну що ж, товариство, от така моя реакція перша. Якщо ви бажаєте, щоб я зробив розбір, хоча тут, ну, тут і так все ясно, зрозуміло, чітко, гарно, барабани, гітари прописані, вокаліст чудово співає, то я думаю, ну, нема сенсу розбір знімати. Але ви все одно підписуйтесь на мій канал, тому що буде багато чудових, прекрасних пісень, реакцій, також моїх розборів, моїх коментарів, як від музиканта-професіонала. Як професіонал скажу, чудово зроблена робота, музично, прекрасно, лягає, вокаліст супер в своєму стилі, чудові мелізми, ну, прекрасно співає. Та що казати, Imagine Dragons, це супер, супер, супер. Дякую щиро. Ну що ж, панове, дякую вам щиро всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.